про культуру і халтуру. Сердитий монолог. Був я вчора на концерті у будинку культури. Скільки живу, ще не бачив такої халтури. Першим вийшов тип у фраку. Очі в перустелю, в руки взяв свого тромбона чи віолончелю, чи як оте називають, що смичком пиляють. А щоб воно не совалось, шпичку підставляють. Та ще грав би щось путяще, вальса чи мазурку, а то смиче та цигиче, наче ріже курку. Після нього вийшла дама, солідна фігура, а голосок тонесенький, калавуратура. Як почала виводити якусь аріозу, так їй Богу, наче в ногу загнала занозу. Потім вийшла балерина, руками махає, ніби вона білий лебідь і ніби здихає. А в мене до цих штучок немає довір'я, бо який же вона лебідь, як вона без пір'я. Потім вискочив напарник цієї персони, одягнувся в якусь кофту і білі кальсони. А вона як розженеться, як стрибне на нього, а він її, щоб не впало, як хапне за ногу. Не дай би Бог зазівався або задивився від тієї балерини, тільки пух лишився. Далі вийшов знову фраку, груди в медалях, заробив на фестивалях за гру на роялях, врізав фугу, потім другу, аж ногами сова. Люди йому аплодують, а він їм ні слова. Потім вибігли ті хлопці, що крутять завісу, ухопили фортепіано і потаскали к бісу. Багато в нас любителів грати на фортепіано, а як треба тягти його, то кличуть Івана. Потім вийшов той читака, що читав стишата. Язик в нього, їже право, як ота лопата. Розказує фінтіфлюшки про вівцю та цапа. І він ляпа, що попало, і публіка ляпа, а він радий. На всі боки шурує поклони, люблять лізти у артисти всякі балабони. От колись, брат, так то справді були, брат, артисти, могли тирсу підпалити і ложкою їсти, або цеглу розбивали об власного лоба, і не брала їх при тому ніяка хвороба. А один був, я сам бачив, що без підготовки з'їв на сцені привселюдно пів метра вірьовки. Було, вибіжить на сцену, стане перед вами, вхопить гирю здоровенну, підніме з зубами та й питає, «Хто зі мною поборотись хоче?» А я було молоде ще, до бійки охоче, «Давай, кажу, поборемось!» А він хап за ногу. Та як кине, та як двине лобом об підлогу. 2 місяці пролежав я, наче під наркозом, з того часу. Увертюра. Сидять в опернім театрі не десь, а в партері, вона і він. Надулися, наче 2 тетері. Бурчить вона, що за люди, оті диригенти? Півгодини настроюють свої інструменти, той цигика, той трендика, третій дме у дудку. Затяг мене в цю оперу, ну тебе у будку. Попереду літня жінка нахмурила брови. Тихо, каже, увертюра, припиніть розмови. Та що ззаду огризнулась, теж мені культура. Це ще неправильна опера. Довелося перед святом Федорові і Катрі побувати на виставі в опернім театрі. Катря сердиться. Такого в житті не буває. Задавив Отело жінку і стоїть співає. Зрядила, каже Федір. Є про що балакать. Він ще не раз. Меломани.
Сидять Федот з дружиною в театрі на плюші, а на сцені співа тенор, чарує їм душі. Ой, Федоте, Федоточку, дружина шепоче, спробуй його послухати, заплющивши очі. Заплющує Федот очі, сидить, умліває. Правда гарна, правда добре, жіночка питає. А як вийшов до роялю молодий музика, закрутилася дружина, знов Федота смика. Нахилилася до вуха, зубками цокоче. Спробуй цього послухати, заплющивши очі. Отут уже увірвався терпець у Федота. Краще. Про балет і оперу. Бреде дядько по столиці, навалив на спину пів лантуха з картоплею, що й несе корзину. А за ним позаду скаче веселе хлоп'ятко, либонь вперше взяв до міста школярика татко. Хлопчик вивіски читає, аж навшпиньки пнеться. Театр опери й балету. Це чому так зветься? Батько каже. Як би краще пояснить, козаче. Той, хто в опері, співає, хто в балеті, скаче. Один пісні виспівує нові старовинні, другий візьме балерину та й таска на спині. Словом, синку, тут виходить так, як і між нами. Будь людиною. Співак на диво мав голос гарний, тому в народі був популярний. Але коли він давав концерти, великі гроші старався дерти. Не знали люди такої дати, щоб він де-небудь співав без плати. Морель ясна тут. Чаруй вокалом. Жіночі права. Подивилась телевізор баба проти ночі, та й пустилась міркувати про права жіночі. Ось узяти б хоч артистів. Все ж то славні люди, а й між ними рівноправ'я не було й не буде. Як артист то на сцену поспівать виходить, за собою молоденьку жіночку виводить. Тільки публіка затихне, темно стане в залі, жінка сяде і починає грати на роялі. Він же вклониться легенько, стане і співає, і не дивиться на неї, мов її немає. Люди плещуть у долоні, їй же є, як діти, тичуть в руки, під руки співакові квіти. А як добре все обдумать, вийде правда чиста, що на квіти в жінки права більше, ніж в артиста. Скільки клавішів у неї, всі, що треба знати, по якому пальцям бити, а який минати. Так вона встає й тікає зразу ж за кулісу. Як думка глядача. Сиджу я в залі та й думку гадаю. Чому не співак я? Чому не співаю? Чому мені голосу Боже не дав? Я вивчив би пісню і довго б співав. Одну й ту ж саму у кожнім концерті. І не знаю. Як гикав Федот. У театрі в час антракту видудлив Федот кухлів 3 міцного пива, 3 чи по 500. Потім сів собі в партері, голову задер, розгорнулася завіса, зал затих, завмер. Став співак біля роялю, зараз розпочне, а Федот на всю горлянку раптом як гикне. Хтось його легенько збоку стук об черевик, а Федот знизав плечима. «Більш не буду! Гик!» Ззаду хтось його за комір обережно смик, а Федот крутнувся в кріслі. «Вибачайте! Гик!» Хтось йому цукерку тиче. «Киньте під язик!» А Федот махнув рукою. «Все в порядку! Гик!» Десь читав я гумореску, як гикав Федот, а із залу хтось як гаркне. «Пошли анекдот!» І до того шелешив той критичний крик, що сказав я з переляку.
Чому букви різні? Зі стіни гласить афіша, що концерт сьогодні. В ній зазначені артисти рядові й народні. Чому, татку, спитав хлопчик, букви у афіші одні більші, другі менші, треті ще дрібніші? Коли крупні, мов батько, то артист народний. А як дрібні, то, напевно, не на все пригодний. Бач, написано дрібними, що музика Баха. Так то... Мирон з мікрофоном. Співав Мирон у мікрофон. Лауреатом став Мирон, тепер Мирон велика цяця. А як по правді розібратися, то не Мирон лауреат. Гірше війни. Дід куняє у партері, п'єса нуднувата, а тут раптом в третій дії, як пальне гармата. Дід у кріслі захитався, з переляку мукнув та об крісло об переднє головою й стукнув. Пройшов, каже, без контузій усю вітчизняну. А... Трагедія. Подивились у театрі нову п'єсу люди, довго потім про ту п'єсу говорили всюди. Це трагедія велика, а не просто драма. У темнім залі жінка смика чоловіка, нахилися нижче. Перед нами он дівуля спить, аж носом свище. Чоловік увесь затрясся, засічав. Нова п'єса. Стрепенулася завіса, тихо розійшлася, в темнім залі все завмерло, п'єса почалася. Здоровенний, широченний стіл стоїть на сцені, а за ним сидять мужчини, інженери, вчені, йде нарада. Йдуть дебати, виступи, питання. Так минула друга дія, так пройшла й остання. Люди ляпнули в долоні і розійшлись помалу, лиш дідок один лишився, не пішов із залу. Молоденька білетерша мовила старому: «Вибачайте, що турбую, час уже додому». Той поглянув пусто в залі, розійшлися люди. «А концерт?» Ударник. Шепче Маркові Одарка на концерті джазу: «Я не чула ще такого гуркоту ні разу. І чого той барабанщик так по шкурі гатить? Може, дума, що бухгалтер більш йому заплатить?» Марко каже: «Він, напевне, в дирижери мітить». Пляма. Призначили Лаврентія Чмура керівником оркестру духового. І він звелів: «Хай музика загра, послухаємо, куди воно і до чого». Гримів оркестр, старався диригент, і Чмур сказав: «Струменти непогані. Мене хвилює лише один момент. Велика пляма є на барабані. Візьміть бензин та вимийте як слід. Та замшею натріть його до блиску. До цього рівно 18 літ». Гаврилова пісня. Гаврило пісню написав, Кирило склав мотив. На піаніно пісню ту артист відмолотив. Гаврило трохи зробив, Кирило трохи теж. Обмиєм, друже, успіх свій, обмиємо, а вже ж. Сидів Гаврило за столом, Кирило поруч з ним. Носив гірку офіціант талантом молодим. Гаврило випив не одну, і Кирило не одну. І власну пісню затягли, гули на всю пивну. Гаврило дискантом лящав, Кирило басував, а більше пісню ту... Рапортоманія. Чинодралик, як і всі справжні бюрократи, вмів добряче звітувати і рапортувати. А крім того, десь навчився рипать на гармонії. Той одержав керівний пост у філармонії.
Там-то він і показав керівну натуру, щоб в єдиному строю повести культуру. Від артистів став приймати звіти по вокалу, заставляв рапортувати у кінці кварталу. Стій на сцені, як струна, не здвигни плечима, я у залі, ти мене пожирай очима. Співаків намуштрував, взявся за афіші. Вимагаю, щоб слова в них були точніші. Відтепер писати слід не концерт, а творчий звіт. І пішли за звітом звіт масові концерти. Замість того, щоб співати, стали горла дерти. Відмуштрований артист вийде і репетує. Він не просто виступав, він вам рапортує. А було, як співак збився чи зірвався, чи надралик лютував, зарапортувався. Гей, прославте, співаки, світлу ту годину. Електронна музика. Вибігли з гітарами хлопці симпатичні, за собою кабелі тягнуть електричні, по боках динаміки, ззаду трансформатори, вдарили по струнах акомпаніатори, захарчали горла, загарчала музика, наче давлять бобика, наче луплять тузика, а соліст підскакує, обмотавшись дротом, мікрофон тримаючи просто перед ротом. Пильно придивляються до соліста люди, чи йому не вставлено штепселя нікуди. Корчиться і морщиться явно не до діла, може в нього пробка десь перегоріла, може треба кликати Любитель класики. Пішов до театру Мефодій послухати класичних мелодій. А там у буфеті розсівся, свіженько пива напився, жував бутерброди помалу, аж доки спізнився до залу. Зайшов, а на сцені вже жінка, назвавши ім'я піаніста, говорить врочисто і дзвінко: «Дев'ята рапсодія Ліста!» І сумно промовив Мефодій.